І через блокаду польського кордону у листопаді бюджет України втратив 9,3 мільярда гривень від недонадходження митних платежів. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики 5 грудня. Ми маємо на 40% зменшення експорту через відповідні пункти пропуску. Ми маємо заяву від перевізників про втрати в 400 мільйонів євро тільки за перші два тижні цієї безглуздої блокади. Прорахувати ціну для Польщі поки що складно, бо дані державних відомств з'являються дуже нескоро. Цікаво буде поглянути на зростання цін в Польщі та Європейського Союзу в цілому, тому що Україна займає значну частку в постачанні різних товарів. Отож, значення безпосередньо блокади України для європейців загалом і для України, яких втрат може ще понести наша держава, про усе це далі Олег Пензен, політичний та економічний експерт. Доброго дня, пане Олеже, слава Україні. Героям слава, добрий день. Ну от перед вашим включенням, власне, читала щодо втрат України безпосередньо в коштах, так, які зазнає зараз наша держава через блокаду польських кордонів. Говорять зараз, перші дві неділі так мали 400 мільярдів мільйонів євро. Якщо ми говоримо про неофіційні такі дані, тобто в загальному, так, за контрактами, які через те, що пізніше йдуть штрафні санкції, то це вже мільярд, якщо я не помиляюся, говорять самі безпосередньо організації перевізники, які цим займаються. На вашу думку, станом на сьогодні Україна втрачає більше, ніж Польща? Ну, дивіться, ви озвучили зараз цифри, що, власне, вкинув в засоби масової інформації пан Гетьманцев. Дійсно, в перших декілька тижнів було 400 мільйонів євро, це прямі видатки, прямі втрати перевізників. За листопад місяць, знову ж таки, це цифра Гетьманцева, 9,7 мільярда гривень недоотримання від митних платежів. Мінус 40% трафіку через кордон Україна-Польща. І що врахувати, що левина доля того, що їде, воно в тій чи іншій мірі чіпляє польські компанії, то треба розуміти, що поляки втратили суми співставимі з втратами українців. Окрім цього, ще один момент, який також, напевно, вартує до уваги. Ситуація полягає ще й в тому, що польський, зокрема, і аграрний бізнес достатньо активно постачали в чергу на західній області України свою м'ясомолочного сектору. Це також на сьогоднішній момент не поступає, і як наслідок цей сегмент займають українські виробники. Ну, з одного боку позитив, а з другого боку маємо розуміти, що це не сприяє покращенню економічних стосунків з нашими партнерами. Власне, тут я можу погодитись з паном Гетьманцевим, що глибокої інформації з приводу того, що конкретно втратили поляки, по польській статистиці ми отримуємо в кращому випадку десь в лютому місяці. У них статистика набагато довша і оприлюднюють її вони набагато складніше, ніж у нас. Що стосується словаків, там втрати набагато менші. Словаки вже розблокували кордон, там все поїхало. По суті, словаки блокували менше тижня. Два рази кордон, і це блокування було, ну давайте будемо відверті, більш символічним. Тому основний тягар цього блокування витягли українські і польські прикордонні області. Як довго це буде продовжуватися? Ну, дивіться, вже на сьогоднішній момент є певні подвижки. Вже виділені окремі переходи, які, через які можна і вже, власне, і поїхали пусті вантажівки з України в Польщу без будь-яких обмежень. Вже на сьогоднішній момент є більш-менш зрозумілим, до речі, ми почули пана Мазовецького, який формально підтримує вимоги польських перевізників з приводу повернення ліцензування перетину кордону, тобто відміни транспортного безвізу. Але ми розуміємо з вами, що Єврокомісія на це ніколи не піде, тому поляки пішли альтернативним шляхом. Вони створили додаткові бригади перевірки українських вантажівок, які будуть сформуватися з страж граничних, прикордонників, з митників і з польської поліції. Тобто, напевно, це посилить контроль за українськими, власне, перевізниками.
Це подовжить час перетину кордону українськими перевізниками, але принаймні це має теоретично розблокувати кордон. Тобто ми чекаємо остаточного рішення. Я думаю, що на наступному, ну, на цьому тижні ми до кінця цього тижня з вами побачимо вже якісь конкретні рішення, тому що Єврокомісія достатньо жорстко тримається позиції подовження безвізу транспортного. І, власне, компроміс буде йти, скорше всього, по тих, ну, скажімо, заходах, що поляки зможуть здійснювати на своїх прикордонних перетинах. Тому я думаю, що так воно, напевно, і буде. Тим більше ще один момент. Навряд чи уряд Мазовецького набере вотум довіри в Сеймі Польщі. І я думаю, що термін його перебування на посаді буде, ну, максимум ще тижні півтора-два. Далі, я думаю, що Дуда дасть пропозиції формувати уряд польській опозиції, та, що формально перемогла на виборах. І ми з вами побачимо абсолютно інакші обличчя і абсолютно інакші позиції. Позиція Мазовецького є абсолютно зрозуміла. Він не хоче на сьогоднішній момент брати на себе відповідальність і псувати стосунки з ну, певним електоральним загоном польським. Тому його заяви сьогодні носять більше політичний характер, аніж реально економічний. Хоча, ще раз повторюю, польські сьогодні можновладці, польський уряд сьогодні шукає активно компроміси. Я думаю, що вони будуть знайдені. Так що в мене чомусь таке відчуття, що до числа до 15 грудня ми з вами кордон побачимо розблокований. Та він не буде 100% прозорий, як був до того моменту. Будуть складнощі з перевірками, але, ну, принаймні фури будуть йти. На кордоні із Словаччиною сьогодні фури проходять в абсолютно нормальному режимі. Тобто там затримок немає. Власне, ситуація, що зі словацької сторони в сторону України вишукувалася черга практично в 600 машин на сію секунду, дуже сильно підігріло бажання словаків розкрити кордон. Тому що це є дуже довга колійка, це є надзвичайно... Якщо хтось пересікав верхній німецький зі сторони Ужгорода коли-небудь, то там можливостей для фізичного перебування такої кількості фур і такої кількості водіїв немає точно. Тобто, якщо на польському кордоні там зі сторони чи Шегині, чи Краковця, там є відповідні, ну, скажімо, заасфальтовані ділянки, де можуть стояти фури, навіть теоретично, то зі сторони Словаччини там того немає. Там просто дорога, і справа і зліва знаходяться населені пункти. Тобто там точно створені надзвичайно важкі умови навіть для тих людей, що там живе. Тому місцеві органи влади, на відміну, до речі, від польських, жорстко висловили бажання розблокувати кордон. І там ті пікетувальники, які стояли зі словацької сторони, їм дуже швидко пояснили місцеві мешканці, що їм тут не раді. І от ми сьогодні маємо кордон розблокований. Угу. Зрозуміло. Щодо ціноутворення в нашій державі, ми вже зараз бачимо про те, що на ряд видів товарів ціни ростуть, власне. І от, зокрема, щодо газу, так, бачимо зараз на заправних станціях ціни також поповзли угору. Зараз 35, 36, 37 гривень. Хтось говорить про те, що може піднятися до 40. Ваші прогнози щодо ціноутворення, чого чекати до кінця року українцям? Ну, дивіться, продовольча корзинка на 90% виробляється в Україні. Ми веземо з продовольства морожену рибу глибокої заморозки. Ми веземо екзотичні фрукти, там цитрусові, ківі, банани. Але вони більше їдуть в Україну туди, з півдня, зі сторони Рені, зі сторони Румунії, Болгарії, зі сторони Молдови. І їде сіль. Ну, сіль сьогодні точно не є найбільшим продуктом для ажіотажного попиту. Сьогодні закруток ніхто не робить. І ажіотажний попит на сіль закінчився літом. Що стосується риби, мороженої риби, незважаючи на блокування кордону, от ми проводили дослідження в областях центральної України, риба не подорожчала. На базарах на сьогоднішній момент морожена риба практично в ціні не змінилася.
Ми її просто дуже мало їмо, це дуже специфічний попит. Тому я думаю, що тут якраз проблем немає. Ближче до, власне, до великодних, до різдвяних свят і Нового року, у нас з вами, напевно, буде підвищуватися попит на ікру, буде підвищуватися попит на слабу морожену рибу, але він буде дуже обмеженим, тому я не думаю, що там сильно щось підскочить, тим більше є надія, що до кінця цього року кордон буде розблокований і все, що потрібно, поїде. Тобто по продовольчій корзині якихось там суттєвого впливу на ціни в зв'язку з блокуванням кордону не буде. Що стосується скрапленого газу автомобільного, власне, ви про нього і говорили, то дійсно, якщо паливомастильні матеріали у нас в основному їдуть залізничним транспортом, то скраплений газ їде автомобільним, це правда. І сьогодні в зв'язку з дефіцитом на нього росте ціна. Але просто треба розуміти, що ті люди, які ставлять газове обладнання на свої машини, вони ж бензинові баки і бензинову апаратуру не викидають. Тому, ну, якщо в людини буде альтернатива або друге, людина буде дивитися, що для неї є більш привабливе, і, ну, буде дозаправляти, поки не поїде скраплений газ, буде дозаправляти бензиною 92-ю, 95-ю. Іншого варіанту я так поки що не бачу. Але є, ще раз повторюю, надія, що воно все буде розблоковане достатньо швидко. По останніх видах товарів довгострокового використання, будівельних сумішів, побутової хімії, це то, що їде. Ну, є певні по будівельних сумішах і по будівельних матеріалах, по сантехніці, ну, наскільки я знаю, є вже заяви про відтермінування терміну закінчення будівельно-монтажних робіт по відновленню. Просто тому, що є певний дефіцит по тих речах. Воно не вдарить по ціні, воно просто відтермінує там час введення в експлуатацію. Що стосується побутової хімії, поки запасів в Україні їх вистачає, і якщо блокування закінчиться до кінця цього року, ми не відчуємо ні по цінах, ні по чому. Що стосується товару довгострокового використання, телевізорів, холодильників, мікрохвильових пічок, ну, попит на них і так невисокий. Слухайте, і то, що під'їжджає, воно також не дуже сильно буде тішити в ціну. Ну, відкладе людина там дату остаточної покупки там на пару тижнів після свят. Я не думаю, що тут буде критично. Так що то, що ми з вами побачимо з продовольчою корзинкою, з росту цін перед святами, буде не пов'язано із блокуванням, а буде пов'язано просто з ажіотажним попитом на м'ясопродукцію, на молочку, там, на інші види товарів перед святами. Традиційно люди різко збільшують попит цей період. Тому ціни тут трошки підростуть. Але це не пов'язано з блокуванням кордону. Якщо говорити до повернутися до Польщі, так, якщо чи можна взагалі зараз порахувати оці от ціну втрат в Польщі, і чи це все ж таки буде в перспективі здорожчання якихось видів товарів, чи поляки відчують на своїх гаманцях оцю блокаду? Ні, точно ні, поляки не відчують. Це відчують польські фірми, які недоотримують певних доходів перед святами. Ми ж розуміємо з вами, що свята – це є період достатньо серйозного зростання попиту. Другий момент. Ми з вами прекрасно знаємо, що достатньо великий обсяг товарів довгострокового використання, які люди в тому числі і використовують в якості подарунків собі любимим перед святами, якраз їде з Польщі. Тобто оцей момент, що польські компанії, які займаються гуртовою торгівлею, недоотримують доходів в зв'язку з блокуванням кордону, це правда. Але, ще раз повторюю, на польського споживача, ну так як, власне, і на українському, це точно не відірається. Ну, поляки в тій ситуації мають достатньо великі поступлення товарів через прозорі кордони Євросоюзу, тобто там не буде жодних проблем. А українці на сьогоднішній момент не мають настільки потужного попиту, щоб різко збільшити його перед святами. Ми сьогодні живемо іншими інтересами, іншими цілями, аніж країни, що живуть в умовах миру.
Ваші колеги-експерти також зазначають, що від блокади українського кордону може постраждати власне ринок і Німеччини, і інших країн Центральної Європи. Основні споживачі нашої продукції та постачальники власне товарів в Україну. Логічно, що цим країнам станом на сьогодні варто було б пришвидшити тиск на Польщу аж до застосування певних санкцій. Поки що тут чуємо лише стурбованість і непогодження, і про те, що там хаять уряд Польщі, а власне якихось таких конкретних дій, власне, ну я принаймні не чула і не читала про це. Члени Європейського Союзу не хочуть в це втручатися чи не можуть в це втручатися? Ну, перша доля українських товарів на європейському ринку не є визначальною. Ми, коли прийшли на європейський ринок, ми потрапили в умову надзвичайно жорсткої конкурентної боротьби. Тобто ринок без нас, ринок Євросоюзу без нас був абсолютно збалансований. Ми навпаки на сьогоднішній момент, зайшовши на цей ринок, активно витискаємо з нього тих чи інших виробників Євросоюзу, особливо аграрної продукції. Тут той факт, наприклад, що вже сьогодні ми маємо достатньо негативну реакцію виробників, наприклад, курячого м'яса чи виробників цукру у Франції, тому що туди зайшов український товар достатньо дешевий. Оцей факт, що сьогодні це блокується, ну, Євросоюзу ні холодно, ні гаряче, якщо чесно. А по деяких моментах їм навіть це, ну, в користь. Принаймні тим виробникам, які забезпечували до цього європейський ринок. Тим не менше, всі точно будуть відстоювати позицію продовження транспортного безвізу. Тому що великим виробникам Євросоюзу вигідно, що український перевізник на сьогоднішній момент в Євросоюзі на внутрішньоєвропейських перевезеннях надає більш пільгові умови, ніж поляк і будь-який там словак, чех там, чи литовець. Просто треба розуміти основну причину оцього блокування кордону. Основна причина навіть не перевезення між Україною і Польщею. Основна проблема – це захід українських перевізників на внутрішньоєвропейські перевезення. Що мається на увазі? Мається на увазі, наприклад, якщо з Норвегії в Іспанію до останнього часу активно їздили поляки, то сьогодні їде український водій на автомобілі українського перевізника. Чому? Тому що заробітна платня польського водія у польському перевізнику – 1500 доларів на місяць. Заробітна платня українського водія в українському перевізнику, ну, от рахуєте, там, в середньому десь 700-750 доларів. В середньому. Тобто в два рази менше. Тобто основна складова собівартості перевезень в два рази менше. Це означає, що український перевізник європейському споживачу надасть послугу набагато дешевше, ніж це зробить поляк. Чому вони кричать, що українці демпінгують? Та не демпінгуємо ми. Просто ми нашим водіям платимо меншу зарплату, ніж поляки вимушені платити польському перевізнику. І оце дуже сильно дратує традиційно. Ну, власне, це та картинка, яка була 10 років тому, коли поляки заходили на ринок внутрішньоєвропейських перевезень замість німців, французів, іспанців. Раніше ж німці везли. І заробітна платня в Німеччині в Польщі 1500 доларів, а в Німеччині 3100 євро. В два рази менше. Тобто німецький перевізник, їдучи на німецькій машині, німецьким водієм, в два рази дорожче надає свою послугу, ніж поляк. І в 4 рази дешевше, ніж українець. Ну, українець в 4 рази дешевше, ніж німець. Тому треба розуміти, що безперечно для великих європейських компаній, які дуже потужно користуються автомобільними перевізниками, автомобільним транспортом, прихід українців є позитивом. Тому що вони можуть отримати послугу дешевше. Так що Європа різна, Європа специфічна, Європа дуже меркантильна, бореться за кожен євроцент. Тому в Європі дуже багато як і симпатиків в Україні з точки зору бізнесової, так і тих, кого ми витискаємо з ринку, що викликає в них надзвичайно негативну реакцію. І то, що ми зараз бачимо на кордоні, це спроба неконкурентними методами витиснути конкурента з ринку. До цього треба просто чітко розуміти. Євросоюз на це не поведеться, вони прекрасно це розуміють. Ну, але поляки ускладнять проходження українським перевізникам польського кордону, щоб теж ніхто не сумнівався.
Так що отак і будемо жити далі. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний під час візиту очільника Пентагону Ллойда Остіна до Києва у листопаді нібито озвучив, що Збройні сили України потребують станом на сьогодні 17 мільйонів снарядів, а для деокупації всієї території України потрібно сили і засобів на 350-400 мільярдів доларів. Ллойд Остін, м'яко кажучи, здивувався, тому що, як він зазначив, що у всьому світі немає стільки снарядів. Ми не знаємо, чи дійсно була розмова, власне, не можемо стверджувати, чи дійсно була така розмова про 17 мільйонів снарядів, і чи дійсно в світі немає такої кількості снарядів? Слухайте, давайте будемо відверті. Я вам чесно скажу, мені видається, що це є організована спецоперація російських спецслужб з приводу вкиду абсолютно дебільної інформації в інформаційний простір. Ну, ви що, дійсно вважаєте пана Залужного ідіотом? Ну, направду. Ну, і ще одне. Слухайте, ну, як ви собі уявляєте, що пан Остін, ну, де він поділився з журналістами цією інформацією? В туалеті чи де? Ну, слухайте, ну... Ну, давайте ми реально подумаємо, наскільки це правдива річ. Ну, от для прикладу, з того, що є в відкритих джерелах. Україні було пообіцяно від Євросоюзу 1 мільйон снарядів. Пообіцяно. Сьогодні передано 300 тисяч. Ще на сьогоднішній момент знаходиться у виробництві 180 тисяч, які будуть передані Україні. Європа при максимальному напруженні на сьогоднішній момент воєнно-промислового комплексу свого вийде на весну з виробництвом мільйона снарядів, але 40% цих снарядів іде сьогодні по законтрактованих обсягах в треті країни. Рейнметал підписав з Україною угоду про постачання 40 тисяч снарядів, які будуть вироблені до кінця цього року. Про які 17 мільйонів міг говорити Залужний Остіну? Слухайте, мені здається, що наше вище керівництво ситуацію зі снарядами і з їх обсягом виробництва в світі знає набагато краще нас, ніж ті, що є сьогодні в відкритому доступі. Ну, слухайте, про яких 400 мільярдів доларів може говорити, ну, може йти мова, коли на сьогоднішній момент Україна всього отримала 70 за 2 роки? Ну, розумієте, це з розряду виставити воєнно-політичне керівництво України у вигляді повних ідіотів. І ще й такий вплеск від Остіна. Ну, слухайте, ще раз повторюю, ті люди дуже жорстко контролюють те, що вони говорять, і ви десь дули і чули в засобах масової інформації заяви від Остіна будь-які. І тут раптом оця заява про 17 мільйонів снарядів. Слухайте. Тому я ще раз говорю, я дуже здивований, що Українська правда надрукувала цю інформацію. Надзвичайно здивований. Тому що це, на мій погляд, ну, таке іпсо, вибачте, що аж смердить за кілометр. Не може бути тої ситуації, не може бути тих заяв від вищого українського керівництва. Більше того, я абсолютно впевнений, що і спростовувати це ніхто не буде, тому що це просто смішно. Тому давайте ми не будемо, ну, скажімо, розганяти цю зрадоньку, тому от, тут нема про що говорити навіть. Дійсно, зараз Російська Федерація всі знають і пишуть про те, що, власне, є така спецоперація «Майдан-3», так, і вона там найбільше інформаційне, вони найбільше грошей витрачають. Власне, чому ми ставимо такі питання? Для того, щоб, власне, наші експерти розвіювали ці міфи і спростовували оці ІПСО. Тому що, ну, це потрібно нам, тому що читаємо, і хтось вірить, хтось не вірить, і в таких ефірах ми, власне, спростовуємо цю інформацію. Щодо наступної інформації. Україна має нарощувати власне виробництво боєприпасів. Про це заявив екс-командувач військ США в Європі генерал-лейтенант відставці Бен Годжес в інтерв'ю «Голосу Америки». Ну, власне, якщо говорити про пряму мову, то у нього було питання, чому з 2014 року не було запущено дане власне виробництво, тому що Україна мала вже з того часу, власне, запускати і мала мати вже і власні снаряди, і арт-установки, і все інше. Напередодні президент Зеленський говорив про те, що про збільшення власного виробництва зброї, зокрема про виготовлення 6 САУ «Богдана» на місяць.
Окрім того, маємо інформацію про безпілотники. От буквально сьогодні вночі кажуть, що атакували Крим, не знаємо ще точно. 41 український безпілотник, на жаль, не долетів до цілей. Ну, це принаймні за інформацією російських телеграм-каналів. Не знаємо точно, чи долетіли, чи не долетіли. Сподіваємося, що все ж таки, що долетіли. То наскільки сьогодні взагалі Україна спроможна забезпечувати себе хоча б в частковому озброєнні і перспективи цього питання? Все треба оцінювати в порівнянні. На наступний рік Російська Федерація збирається витратити на війну 120 мільярдів доларів. В бюджеті України закладена цифра 1,7 трильйона гривень. Якщо перевести по сьогоднішньому курсу, це буде там 42-43 мільярди. В три рази менше, грубо. Причому в ті гроші, про які ми зараз з вами говоримо, входить виплата утримання воякам, закупи спорядження, закупи продовольства, тобто все те, що необхідно для війни. Я не говорю про мобілізаційний потенціал Російської Федерації. Не говорю. Він набагато більший, ніж в Україні. Ну, щоб ми з вами розуміли, з економічної точки зору, граничний обсяг мобілізаційного потенціалу в країні 10% від працездатного населення. Чому так? Тому що 10% воюють, 90% забезпечують тих, хто воює. Тому що воювати без харчів, без озброєнь, без спорядження неможливо, без виплат фінансових неможливо. Тобто отий 1,7 трильйона, про які я говорив, отих 42-43 мільярди доларів, їх ще треба зібрати з бізнесу на наступний рік. Для того, щоб зібрати з бізнесу, бізнес має працювати. Хтось має купляти його продукцію, хтось має йти купляти каву, хтось має, вибачте, будь ласка, ходити в кіно, хтось має ходити по магазинах і купляти. Тому що в нас же, вибачте, 70% українського ВВП – це послуги. Тому і, власне, таке співвідношення. Якщо до війни у нас з вами було порядку 14 мільйонів працездатного населення, грубо, ну от рахуйте, що мобілізаційний потенціал 1,4 мільйона. Ну от це арифметика, яка стосується виключно... Це з врахуванням 300-х, це з врахуванням тих, що вже ну, поранені, ті, що на відновленні, ті, що з протезами. Це з врахуванням всіх працездатних, всього працездатного населення. Тому, чому я про це говорю? Чому ця цифра є важлива? Тому що, коли ми з вами говоримо про нарощення українського виробництва зброї, інвестицій, устаткування мало. Треба, щоб на тому устаткуванні хтось працював. Вже на сьогоднішній момент в Україні є більше 10 тисяч вакансій інженерів, яких немає чим закрити. Вже на сьогоднішній момент в Україні є достатньо велика кількість вакансій виробничих спеціальностей. Ну, тобто, є речі, які на сьогодні піднімається нарешті, піднімається питання про професійно-технічну освіту, яка, від якої на сьогоднішній момент залежить, хто буде працювати на цих підприємствах. Тобто, питання кадрового забезпечення. Воно є надзвичайно важливим, сьогодні воно ну, не розв'язане. Другий момент. Коли ми з вами говоримо про виробництво, треба розуміти, що має бути відповідна сировина і матеріали. На сьогоднішній момент Україна
однозначно ніколи не забезпечувала і не зможе забезпечити себе в повному обсязі всім тим, що потрібно. Тобто ми маємо відкривати ті підприємства разом з нашими партнерами. Якщо ми з вами переходимо на стандарти НАТО, то перехід на стандартів НАТО і виробництво зброї під натівські стандарти вимагає натівської технічної документації, якої в Україні немає точно. Тому в даній ситуації треба розуміти, що цей момент, про який ми зараз з вами говоримо, він точно буде важливим для остаточного визначення обсягів, що Україна може виробляти. Ну і сьогодні ні одна країна Європи не виробляє, не має в себе на території закінченого цикла виробництва всіх видів зброї. Ні одна. Коли ми уважно подивимося, наприклад, ті самі танки чи ті самі броньовані машини, там обов'язково 2-3 країни приймають цьому участь. Так що Україна може робити те, що вона може. Дуже сильно багато залежить від того, які кошти сьогодні виділені на державне оборонне замовлення. Тому що то, що виробляє підприємство, ще не означає, що це вироблений продукт, який миттєво потрапить в армію. Цей продукт ще треба купити, щоб держава його купила у власного підприємства. А щоб держава його купила, в державі має бути гроші. 1,7 трильйона тих копійок. Тому що, ну, любе підприємство, навіть державне, має виплатити заробітну платню, має купити сировину, матеріали. Ну, тобто, слухайте, це надзвичайно складний процес. Тому нарощення відбувається надзвичайно складно. Якщо ми з вами говоримо про різке нарощування на наступний рік обсягів державного замовлення, то це буде означати, що і зброї до кінця 2024 року буде вироблено більше. Але її все рівно не буде вистачати. Отих 40 тисяч снарядів, про які я говорив, коли ми згадували про Рейнметал, це в реальній дійсності, ну, тиждень роботи. Тиждень роботи нашим Збройним силам. І все. Тобто, то, що сьогодні виробляється, добре, але його катастрофічно не вистачає. Так що, я, от ми з вами говорили, що полетіли дрони. Та, ніхто не, ну, позбивали, не позбивали. Але це вже той ресурс, який треба восповнювати. Щоб завтра дрони нові запустити, їх треба мати. Тобто, їх треба виробити. Їх треба поставити. Ну, тобто, не все так просто, як здається на перше погляд. Тому нам настільки важливо на сьогоднішній момент воєнно-технічна допомога наших партнерів. Україна своїми силами сама армію забезпечити сьогодні не зможе. Добре, ми вам дякуємо. Добре, вам за ваші думки. Отож, Олег Пензен, політичний та економічний експерт. Дякую.